«Самопоміч» об'єднує активних одеситів. Ініціативна група представила свої проекти під час відкриття юридичної приймальні Всеукраїнського об'єднання в Одесі. Проекти різні, більшість спрямовані на вирішення проблем городян. Своїм прикладом показати людям, що не треба чекати ніякої ініціативи від держави, не треба чекати, поки хтось прийде тобі і щось за тебе зробить, коли ви можете робити це самі. Наша ініціативна група буде працювати от якраз над такими проектами, які результат яких буде виден. І виден тут, в Одесі. Один з таких проєктів – це контроль активістів за чиновниками і за тим, як витрачаються бюджетні кошти. Юрій Демидюк показує численні запити по різних інстанціях та листи з відповідями від чиновників. Метою, кажуть активісти, є не боротьба проти посадовців, а отримання інформації, яка має бути публічною. Крім цієї діяльності, ми також будемо займатися юридичною консультацією в сфері громадянського права, давати консультації і роз'яснення по нормам сімейного, жилищного і адміністративного права. Як громадська організація «Самопоміч» виникла ще в 2004 році. З плином часу дедалі більше людей долучались до неї. Саме ініціатива. Така філософія приваблює активних громадян, що прагнуть проявити себе. І сьогодні «Самопоміч» – це вже велика структура, яка об'єднує різні громади. З часом вона, звичайно, перейшла і в політичну партію, оскільки без вирішення питань вищого рівня не можна було вирішувати питання нижчого рівня, і зараз це розростається успішно по всій країні. Ми не розвиваємо вертикальної структури, як це прийнято в тих чи інших політичних партіях. Ми створюємо платформу громадське підґрунтя, для якому мали би можливість різні громадські активісти почати свою діяльність. Учасники ініціативної групи об'єднання «Самопоміч» в Одесі мають досвід в реалізації соціальних проєктів. На сьогодні вони готові організовувати і втілювати нові, і ділитись своїм досвідом з іншими одеситами. Стільки у нас в державі проблем, що хочеться своїм інтелектом, своєю енергією, своєю наполегливістю, своїми знаннями та життєвим досвідом хоч щось в цьому світі покращити, і тим паче в місті, в якому ми всі живемо. Я той чоловік, який теж постійно ставився сам на ноги, і на сьогоднішній день ми організували вже 2 спортивних зали в різних районах міста. Ми почали організовувати безплатні тренінги для людей, для малоімущих сімей, для тих, хто хоче приобщитися до спорту. Одну комунальну проблему, наприклад, дах, що протікає, можна вирішити. Але, як правило, через час вона виникає знову. Тому активісти пропонують новий підхід у вирішенні старих проблем – комплексний. Ціль заключається в тому, щоб створити системне рішення по системним проблемам, які є в місті. Тобто буде розроблятися методологія, якісь конкретні уже алгоритмы для того, чтобы подобные же проблемы решать большим количеством людей, кому это будет нужно. Юридичну консультацію можна отримати в приймальні Всеукраїнського об'єднання «Самопоміч», офіс якої працює з 10 до 18 години за адресою Адміральський проспект 34А.